Грайливо, гучно, масштабно, інструментально, стародавнім етнічним колоритом. Таким запам'ятається 10-й фольклорний фестиваль-конкурс «Веселковий передзвін». Цьогоріч фестиваль зібрав понад 30 колективів, в тому числі сольних виконавців, з усіх 6 районів Закарпаття. Уперше виступати просто неба на сцені Ужгородського скансену приїхала Тетяна. Збентеження не приховувала, проте вірила. Емоції не завадять, як найкраще презентувати малу батьківщину – виноградів. Сельські годаки, 21 учасник. Пісня Івана Купала, того, що скоро свято таке літом і чекаємо вже літо, хочемо тепла. Є баян, є скрипки, цимбали, бубен. Трошки хвилюємося, але все буде круто. Цьогоріч на ювілейному фестивалі лунали як народні пісні, так і інструментальна музика. Більшість виступів були обрамлені у звичаєво обрядові дійства. Чи не в кожному акцентувалось і на танцях краю, і на етнічному вбранні. Оцінювала учасників компетентне журі. Номінацій у нас є 5. Це номінація «Народний вокал», який включає солістів-виконавців, дуети, тріо. Номінація «Народні інструментальні музики», тобто це і троїста музика, і інструментальні ансамблі, номінація «Фольклорні гурти», або ми її ще називаємо «Вокально-інструментальна музика», також номінація «Народний танець» і, звичайно, звичаї, обряди, дитячі ігри. Оцінювали колективи шкіл мистецтв краю за кількома критеріями. Зокрема, виконавський рівень, підбір автентичного матеріалу, сценічна культура. Усі учасники одержали подяки, переможці ж – дипломи від організаторів.